Впродовж дня проросійські найманці продовжували обстріли позицій українських військ. Найгарячіше було в районі Мар'янки, де противник вів вогонь по нашому опорному пункту з гранатометів. Тут та в районі Зайцево, що на Світлодарській дузі, по позиціям українських воїнів працював снайпер. Неподалік Пісків бойовики обстрілювали наш опорний пункт з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку, неподалік Талаківки, по позиціям сил АТО бандити вели вогонь з міномету. Загалом з початку доби зафіксовано 18 випадків порушення бойовиками режиму повної тиші.